два футбольних поля, волейбольний і баскетбольний майданчики та гімнастична зона. В Апостоловому модернізують стадіон опорної школи номер 1. Будівельники вже розчистили територію і демонтували старі конструкції. Зараз виконують бетонні роботи. Подробиці далі в сюжеті. Замість пустиря – сучасний стадіон. Про таке в Апостоловому і не мріяли. Місцеві кажуть, раніше діти та дорослі займалися спортом на майданчику, що мало нагадував спортивний комплекс. Це було просто поле, на якому час від часу викошували траву. Були силами вчителя фізкультури поставлені ворота, де діти на траві грали у футбол. Були брусья, там один турнічок, якісь скати автомобільні, ну і більше нічого. Тепер поблизу яскравої оновленої школи облаштовують сучасний стадіон. Будівельники вже розчистили територію, демонтували старі конструкції, на черзі бетонні роботи. Майже готова і основа під футбольне мініполе. Згодом на ньому з'явиться наливне гумове покриття. Крім того, підрядники зроблять навколо нового стадіону сучасне освітлення та огородять кожну спортивну зону. Школярі від таких перспектив у захваті. Займаюся футболом. Це буде дуже добре, тому що ми зможемо грати в футбол, прокачувати свої вміння грати в нього. І деякі змагання, може, навіть будуть проходити на нашому стадіоні. Я волейболіст, має бути побудовано волейбольний майданчик. Через це я надзвичайно зрадів цій новині. Буду щасливий будь-якій можливості потренуватися. Зазначимо, поблизу опорної школи буде два футбольних поля. Одне велике, розмірами 64 на 43 метри і зі штучним газоном. А ще на стадіоні облаштують майданчики для ігрових видів спорту та гімнастичну зону з ямою для стрибків у довжину. Після завершення робіт діти зможуть займатися волейболом, баскетболом, легкою атлетикою, а також грати в футбол. Саме завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» ми маємо можливість розбудовувати спортивну інфраструктуру, і діти, і дорослі мають можливість займатися спортом у себе на місцях. Місцеві жителі кажуть, осучаснений стадіон стане подарунком для всієї громади. По завершенню робіт тут проводитимуться турніри з різних видів спорту. Яна Стриж, Open News, телеканал відкритий.